А щодо поглядів з нашого боку, от, зокрема, до наших коментарів, до наших оцінок, пропоную згадати, зокрема, Олексія Данілова, 29 квітня опублікувала Радіо Свобода інтерв'ю. Він сказав, що це масштабне вторгнення Росії в Україну може припинитися в два способи – військовий та політичний. Ну, військовий зрозумілий, і Данілов не береться прогнозувати, що правда, коли буде дата закінчення війни. Він так само зауважує, що бої складні, і війна складна, і розраховувати на кінець завтра, післязавтра не вдає. Це політичний же варіант, мовляв, це залежить від Путіна, каже Данілов. Він може війну закінчити будь-якої миті, підписавши капітуляцію, склавши зброю, забравши своїх військових. Варіант капітуляції. Ще є якийсь відсоток, бодай там 0,5, що Путін може на це піти, як вважаєте? Слухайте, я не хочу бути критичним по відношенню до слів Олексія Мячеславовича. Ну, я розумію напругу, який існує він сьогодні, і той об'єм інформації, яким він володіє. Але підписання капітуляції, воно було б можливим лише в випадку, якщо б українські збройні сили знаходилися приблизно під Кремлем, а краще під бункером, в якому знаходиться президент Російської Федерації. Ну, просто саме слово капітуляція передбачає поразку. І враховуючи те, що війна ведеться на території України, ну, і відведення військ з території України, воно не може вважатися капітуляцією з точки зору формального значення цього поняття. Тому ми можемо говорити з вами про політичний спосіб припинення війни, як той, який фактично констатує розклад сил на полі бою, при якому Росія не може досягти цілей саме з точки зору просування території України і захоплення території України, і виснажилась настільки, що інтенсифікувати ведення бойових дій вона теж не може. І за таких умов політичний спосіб завершення війни, він фіналізується так чи інакше угодою. І ще жодна із сторін, ні російська, ні українська, не заперечила факт того, що перемовини, ну, скажімо так, зайшли в глухий кут, і в подальшому вони не продовжуються. Тому так, я схильний думати, що фіналом так чи інакше війни буде політичний спосіб, але політичний спосіб зафіксує те, що має місце на полі бою. Бо політичний спосіб міг бути, знаєте, і за планами Кремля. Вони ж теж, попри те, що змінювали декілька разів ці плани, да, але вони його теж артикулювали, що на початку війни вони не ставили під сумнів існування України як суверенної країни. Да. Вони її просто переформатувати хотіли, відсікши частину території, залишивши певну кількість областей, змінивши адміністративно-територіальний поділ, форму правління, перетворивши Україну на певний союз федеративних чи навіть конфедеративних утворень. І за таких умов це теж була одна із форм політичного завершення. На щастя, завдяки активній роботі наших збройних сил, завдяки активній підтримці і горизонтального об'єднання суспільства, всього суспільства абсолютно, нам вдалося станом на сьогодні цей варіант не розглядати від слова взагалі. А Кремлю навпаки довелося намагатися знайти іншу форму завершення того, що вони, власне кажучи, розпочали, ну, переоцінюючи власні можливості.